І про, в тому числі, ці моменти ми будемо зараз говорити з головою НАК «Нафтогаз України» паном Андрієм Коболєвим, якого я запрошую до центрального мікрофону. Добрий вечір, пане Коболєв. Отож, почнімо з цього моменту, про який я щойно оголосив. Транзитний договір між Україною і Росією. Україна наполягає на тому, що ми повинні укладати абсолютно новий договір. Росія наполягає на тому, що договір має бути переукладений той, який діяв попередні 10 років і укладений у 2009-му. Виходячи з цього, наступний раунд переговорів перенесли на травень. І за словами пана Клімкіна, міністра закордонних справ, це зробила Росія для того, щоб затягнути процес переговорів. І на вашу думку, для чого їм це? Ну, думаю, все очевидно. Російські колеги, як вони себе називають часто, дуже люблять чекати на завершення виборів. І я думаю, що їх розрахунок дуже простий. Зміна влади, і, можливо, з новою владою можна буде продовжити стару угоду, яка нам не тільки не цікава, але вона і протирічить як українському, так і європейському законодавству. Звичайно, що під кінець грудня, коли будуть морози, не буде нового договору, росіяни, скоріш за все, сподіваються повторити той самий трюк, який був у 2009 році, коли були відключення постачання газу по українському коридору для європейських споживачів. Це викличе кризу. І цю кризу можна буде використати, наприклад, щоб просунути ідею «Північного потоку-2», яка наразі дуже сильно пробуксовує. І просування цієї ідеї, я думаю, є насправді однією з головних стратегічних цілей наших опонентів. Угу. Ну, але в зв'язку з цим ми пам'ятаємо, що Росія робить величезну ставку на «Північний потік-2» і, очевидно, сподівається на запуск саме цього газогону в тому числі. І тут теж хочеться поцікавитися вашою думкою, а що чекає газотранспортну систему України, якщо «Північний потік-2» запрацює? Є якась візія? Є розрахунок. Він, насправді, не позитивний для нас. Якщо буде «Північний потік-2», і якщо росіяни, я думаю, вони з великою вірогідністю запустять турецький потік, то обсяг транзиту українською системою буде приблизно рівен нулю. І росіяни роблять саме все для того, щоб не транзитувати газ території України. Це не має нічого спільного з газовим бізнесом, це мета стратегічна. Над нею працюють системно з 2005 року. Прибираючи транзит газу з території України, говорячи про питання безпеки, яке всіх дуже цікавить, і мене, і громадянина України, це відкриває шлях для повноцінної російської агресії. І це той аргумент, який українські дипломати, українські політики, «Нафтогаз» ми використовуємо в міжнародних перемовинах. Ми пояснюємо це нашим європейським партнерам, що, йдучи, як вони кажуть, на комерційний, як люди в Німеччині говорити, проект, вони фактично відкривають дорогу для російських танків на територію нашої країни. І цього не можна забувати. Тому ми дуже сподіваємось, що остання ініціатива Румунії в Європейському парламенті щодо поширення директиви на морські газопроводи дозволить цей проект щонайменше призупинити, а можливо і повністю відмінити. Ну, тут також постає питання про майбутнє «Нафтогазу». Згідно з третім енергопакетом європейським, «Нафтогаз» повинен бути умовно розділений нашою владою, як найбільша компанія державна українська. Має бути частина, яка займається видобутком газу і продажем, і має бути частина, яка займається газотранспортною системою і транспортуванням цього газу. І це питання до реформи найбільшої державної компанії української. Є вже розуміння, як ця реформа буде відбуватися? Прошу. Розуміння, звичайно, є. Насправді, стратегія поточного керівництва компанії була вперше сформована ще в 2014 році. І я хочу нагадати, що в 2014 році «Нафтогаз» як група компаній насправді отримувала гроші з державного бюджету. Це був парадокс. Найбільша в країні газовидобувна, нафтовидобувна, газотранспортна компанія вимагала бюджетної підтримки. І якщо подивитися на різницю між тим, що «Нафтогаз» платив бюджет і що «Нафтогаз» отримував з бюджету в 2014 році, то ця цифра була від'ємна і вона була приблизно близька до 90 мільярдів гривень. Тобто українська держава спонсорувала «Нафтогаз» на 90 мільярдів гривень. Якщо подивитися на 2018 рік, ця ситуація стала кардинально іншою. Різниця між
тими грошима, які «Нафтогаз» сплатив державний бюджет, і тими грошима, які державний бюджет витратив, наприклад, на субсидії, тобто питання, пов'язане з діяльністю «Нафтогазу», вона позитивна для державного бюджету і становить приблизно 72 мільярди гривень. Тобто відчуйте різницю. Мінус 90 плюс 72. Ця реформа стала можливою в більшості завдяки такому фактору, про який не часто говорять, як корпоративне управління «Нафтогазу». Багато людей, навіть мої близькі, знайомі, друзі, мені часто говорять: слухай, Андрій, ну, ти про що? Банально ж підняли тарифи. Банально виросли доходи. І насправді, яка була, не була реформа, а головний результат доходів від «Нафтогазу», він став можливим завдяки саме тарифній політиці. І тут я завжди приводжу такий дуже, мені здається, зручний і відомий приклад. Звичайно, тарифи були підняті, і це вплинуло на діяльність «Нафтогазу». Хоча на торгівлі газу для населення ми досі гроші не заробляємо, а основним джерелом доходів є транзит газу. Саме повертаючись до питання анбандлінгу, я потім повернусь до нього і поясню, чому я почав з 2014 року, і потім, як ми приходимо до того самого анбандлінгу. Окрім транзиту газу, є інші види діяльності. Але порівняємо дві ситуації, які зображають дуже яскраво, як можна по-різному ставитися до діяльності державної компанії. 10-й рік. Той самий Стокгольмський арбітраж. Судовий позов компанії приватної пана Фірташа «Россукренерго» до НАК «Нафтогаз України». Він був програний. Він був програний дуже швидко, буквально півроку. «Нафтогаз» втратив 12 мільярдів кубічних метрів газу. Ринкова вартість на той момент цього газу становила приблизно 3,2 мільярди доларів США. Чому було втрачено цей позов? Його було втрачено через одну маленьку деталь, яка зіграла, власне кажучи, весь цей концерт вартістю в 3,2 мільярди. Юристи «Нафтогазу», не зовнішні, внутрішні, за рішенням керівництва дали інструкції тим юристам, які представляли в суді, фактично визнати той факт, що колись в минулому цей газ «Нафтогаз» якось неправильно не купив, а забрав. Тобто фактично визнали, що позиція компанії є нелегітимною. І це вартувало «Нафтогазу», а «Нафтогаз» є державною компанією, і ми всі його акціонери, як громадяни України, таку суму грошей. За поточними цінами газу, який віддали, він вартує десь 100 мільярдів гривень. Щоб ми розуміли поточну вартість того, що ми втратили. Ми можемо порівняти з 2018 роком, коли було виграно Стокгольмський арбітраж проти «Газпрому». Там було виграно 4,7 мільярдів доларів на користь України, на користь державної компанії. Два було отримано відразу шляхом заліку, інше в процесі отримання. До чого я це веду? Говорячи про стратегію і говорячи про реформи, які відбулись за останні 5 років, дуже важливо розуміти, який шлях було пройдено і чому цей шлях було пройдено. А головною причиною, чому цей шлях було пройдено, саме тому, що ми як команда і разом з урядом, і разом з політичним керівництвом виконували як взяті на себе зобов'язання, так і чітко слідували тим принципам незалежності і ефективного управління «Нафтогазом», тобто діяли в інтересах компанії, а не в інтересах когось іншого. Пане Коболєв, поясніть, будь ласка, ви все-таки казали про корпоративне управління. Що мається на увазі? Що, хто ця корпорація чи що? Ми потім повернемось до питання анбандлінгу. Воно, можливо, там буде не таким цікавим, але щонайменше я так само прокоментую. Про що йде мова? Мова йде, я чесно скажу, коли я прийшов в «Нафтогаз» керівником 5 років тому, для мене цей принцип, він був книжний, я його більш-менш знав, але я не розумів, як важко його на практиці застосовувати. Він полягає в одній простій речі. В інтересах кого або чого діє менеджмент компанії. В контракті кожного керівника, там, коли відкриваєш, там є такий абзац, що керівник повинен діяти в інтересах компанії, яку він очолює. Ці прості слова насправді важать дуже багато. Тому що за ці 5 років, і дивлячись навколо, я для себе з'ясував таку банальну річ.
керівник будь-якої компанії, між іншим, це стосується не тільки державних, це стосується будь-якої компанії. В неї є керівництво, в неї є акціонери. Він обирає з двох варіантів. Або він діє в інтересах цієї компанії і отримує зарплатню і всі інші доходи в цій компанії, або він може отримувати їх в іншому місці. І тоді він буде захищати інтереси когось іншого, але не буде діяти в інтересах цієї компанії. І ось різниця між 18 роком і 11 років, мінус 3,2 мільярди доларів і плюс там майже 5 мільярдів доларів, вона якраз і демонструє вплив того, який вибір може обрати керівництво компанії. Чому команда «Нафтогаза» змогла обрати, як мені здається, варіант перший? І чому нам дало таку можливість? Це саме реформа корпоративного управління. І вона полягала в тому, що в 2016 році було створено незалежну наглядову раду. Наглядова рада незалежна не тому, що вона від усіх незалежна. Вона призначається акціонером, Кабінетом міністрів. Акціонер має право її змінювати, має право призначати нових людей. Але важливо те, що їх завдання, абстрагуючись від політики, не звертаючи уваги на те, що популярно, що непопулярно, захищати інтереси цієї компанії, а через захист інтересів цього об'єкту захищати інтереси акціонерів. А кінцевим акціонером державної компанії є кожен з нас. Не прямо, але опосередковано. І ось ця реформа, її результати, вони дали можливість пройти цей шлях до 2019 року. Слава Богу. І ця реформа, я сподіваюся, дасть нам можливість в тому числі зробити анбалінг, про який ви питали. Тому що він дійсно є дуже важливим. Анбалінг – таке англійське слово, коректно говорити відокремлення. Чому це важливо? Для того, щоб зберегти транзит території України, нам потрібно залучити закордонних партнерів. Нам потрібно запропонувати їм щось краще, ніж пропонує «Газпром». Світ прагматичний. Не пропонуючи нічого, говорячи тільки «врятуйте нас», навряд чи буде успіх. Успіх приходить тоді, коли ви вашим партнерам пропонуєте цікаву транзакцію, яка є взаємовигідною як для нас, так і для них. Ось це завдання на кінець цього року, на початку 2019 року, я сподіваюся, дозволить нам, якщо ми успішно виконаємо, уникнути кризи, залучити закордонного партнера, який приведе інвестиції в Україну, збереже транзит і збереже робочі місця. Але щоб це відбулося, дуже важливо, щоб цим займалися професіонали. Ті люди, яких призначив уряд, наприклад, нашу наглядову раду, щоб вони мали можливість і далі здійснювати свої повноваження, щоб вони мали можливість той досвід, на секундочку, керівник нашої спостережної ради, пані Клер Спотісвуд, вона працювала регулятором в Британії багато років, і вона відокремлювала таку саму компанію в Британії. Успішно це зробила. На відміну не всіх нас. Я, наприклад, в своєму житті на практиці великі компанії не відокремлював. Людей, які мають такий досвід, їх одиниці. Чому не скористатися їх досвідом? Думаю, їм його точно треба використати з метою забезпечення саме енергонезалежності України. Ви так кажете, я чую у ваших словах якусь непевність в тому, що ця наглядова рада буде далі це робити. На жаль, наразі ми бачимо, як мені здається, шалений тиск і атаку на багато напрямків реформ. Там нещодавний приклад з пані Уляною Супрун, а в нашому випадку це політичне тиснення до раду щодо того, що вони повинні політично радитися щодо прийняття їм рішень, що вони повинні враховувати політичні інтереси. Це зараз все знаходиться в передвиборчий період перед таким, я б сказав, шаленим тиском. І цей шалений тиск, він становить загрозу для як продовження реформи, так і для успішного і ефективного функціонування наглядових рад усіх державних компаній. Тому що принцип незалежності, він передбачає незалежність в усьому. В усіх рішеннях, які передбачає український закон. Не якісь там ефемерні закордонні практики, азійські чи західні. Український закон. Український закон чітко говорить, що наглядові ради мають право робити, де їх повноваження, де не їх повноваження. І дуже важливо, щоб українські політики дотримувалися цих принципів. Як би не хотілося зробити щось в угоду якомусь там політичному моменту чи якісь популістичні ідеї. Інакше те, що було досягнуто з 14 по 18 рік, а цифри я тільки що називав, ми говоримо про сотні мільярдів гривень, воно просто може бути втрачено.
Ну, просто для прикладу, уявіть собі, що оцей плюс в 72 мільярди гривень, які зараз приносять «Нафтогаз» державного бюджету, раптом перетворився би одним таким рішенням Стокгольмського трибуналу, яке було в 11-му році, в мінус, віднімаємо 100 мільярдів, отримуємо мінус 18. Тобто весь прибуток, який держава отримує від «Нафтогазу», можна одним некоректним рішенням менеджменту, який працює не в інтересах компанії, а в інтересах когось іншого, одним рішенням повністю зруйнувати. Ну, але тут я задам питання, яке дуже багатьох наших глядачів зараз цікавить. Якщо ця корпоративна система збережеться в ідеальному варіанті, як ви її описуєте, ця наглядова рада, вона матиме можливість впливати на принципи ціноутворення тоді? На принципи ціноутворення наразі впливати не може. І зараз не впливає, тому що рішення щодо тарифів і цін на газ наразі знаходиться в повноваженнях уряду. На що вона може впливати? Це коли повноваження уряду щодо, або коли уряд відмовиться від регулювання, це забезпечення того, щоб «Нафтогаз», як найбільший гравець цього ринку, вів себе конкурентно, чесно і прозоро. Ось це вони можуть забезпечити. Регулювати ціни наглядова рада не може. І ще один момент. Якщо «Нафтогаз» – це хороший приклад корпоративного управління, чи відомі вам випадки, коли оця ж реформа в Україні в якихось інших державних компаніях дала аналогічні результати? Насправді є декілька компаній, які йдуть тим самим шляхом. І ми сподіваємося, що найближчим часом вони продемонструють позитивні результати, хоча наглядові ради там було створено, ну, максимум, мені здається, рік тому. Мова йде про «Укрзалізницю», мова йде про «Укрпошту», мова йде про «Укренерго». Це всі великі державні компанії, які є за своєю природою головними кандидатами на наповнення бюджету. Ну, приведу інший приклад. 16% всіх доходів українського бюджету минулого року – це група «Нафтогаз». Тобто всі пенсії, зарплати, 16% – це з цієї групи. Таку саму перспективу мають всі ці компанії. І якщо говорити про кінцеву мету цих компаній – створення блага для їх акціонерів, тобто для кожного з нас, для українських громадян, це означає підвищення доходів громадян. І ось ця незалежність, це корпоративне управління якраз забезпечує об'єктивність цього процесу. Угу. І наостанок я хотів поцікавитися, чи є якісь новини з приводу стягнення з Росії їхньої заборгованості у більше ніж 2,5 мільярди доларів, які вони винні нам за арбітражем стокгольмським? Наразі відбувається декілька судових процесів. Нещодавно ми завершили усні слухання в Нідерландах. На наступному тижні будуть усні слухання в такій юрисдикції, як Великобританія. І за їх результатами ми оптимістично налаштовані, ми очікуємо позитивних рішень щодо графіку як реалізації майна, так і отримання коштів «Нафтогазу». Ми очікуємо це найближчим часом. Дуже дякую, пане Коболєв, що знайшли час. Андрій Коболєв, голова НАК «Нафтогаз України», був біля центрального мікрофону «Свобода слова».